Рік 1543. По вулиці одного з європейських міст прямував чоловік. Він був немолодого віку, був легко схилений, але кудись дуже стрімко поспішав. Якби ми його побачили на вулиці, ми з певненістю б сказали, що він незвичайний чоловік. Він, мабуть, був схожий на вчителя, на викладача, професора. Але він так був заклопотаний, що навколо себе не помічав нікого. Він перебував десь глибоко у собі, в своїх думках, в своїх переживаннях. І прямуючи до будинку університету, він ледь не був вдарений каретою, яка проїжджала повз. Він затримався, озирнувся, поглянув на другий поверх, де, мабуть, на нього вже чекали, і стрімко зайшов усередину. Прямуючи довгими коридорами університету, тримаючи під своєю пахою стару, затерту шкіряну папку, з якої виднілися жовті старі папірці, він стрімко йшов назустріч невідомому. Увійшовши до аули, він почув гомін людей, які вже були усередині. Побачивши професора, а саме професора, найвищої кваліфікації була ця людина, люди в аулі замовкли. Вони скерували свій погляд на чоловіка та присіли. Чоловік вийшов до катедри, місця, звідки зазвичай промовляє професор, розклав свою стару папку, розклав свої папірці та промовив: «Друзі, колеги, я маю вам щось сказати незвичного. Весь Всесвіт до цієї години помилявся. Всі ми помилялися. Ми не є центром Всесвіту». І, витягаючи папірець, показав: «Сонце. Сонце є центром Всесвіту». Мабуть, як ви здогадалися, цим чоловіком був Миколай Коперник. І як написано на його пам'ятнику в Варшаві, Коперник є той, хто «solis stator terremotor» – затримав сонце, рушив землю. Адже до цієї пори люди вірили в те, були переконані, що саме земля є центром і найважливішим пунктом всього Всесвіту, і все обертається навколо землі. Але Коперник змінив абсолютно мислення і бачення світу в той момент. Чому я розпочав з цього? Тому що ми, люди, часто наражаємося на спокусу думати, що я є центром Всесвіту. Думаємо про те, що все має обертатися навколо мене, що вчителі мають мені ставити добрі оцінки. І якщо вчитель помилився, то ой, геть не сприймаємо цю помилку. Думаємо, що нас мають слухати, до нас мають прислухатися. Наше слово завжди має бути останнім, остаточним. Не ми є центром Всесвіту. Христос воскреслий. Він є центром Всесвіту. Якщо подивитися на літургійний календар, який прекрасно вказує на те, що є основою, що є найважливішим, то побачимо, що, по суті, все людське духовне життя, внутрішній світ, обертається навколо Христа, який є воскреслим. Гаслом цього літургійного цього року є «У Христі спасіння». Перша неділя Великого посту розпочала цей рік. І в цьому тексті насправді є велика глибина. Тому що, дивлячись на Христа воскреслого, потрібно дивитися через призму Христа.
Потрібно дивитися і в цьому також бачити і свій хрест. Хрест свого переживання, хрест своїх болей, свого страждання, своїх якихось немочей, своїх обмежень. Бо не дивлячись крізь призму Христа, ми не зрозуміємо, в чому Божа любов, в чому Боже милосердя. І може бути так, що вдивляючись у хрест, можемо забути про те, що є найважливіше, про те, що Господь переміг, що Господь воскрес і залишив нам хрест як знак того, яким шляхом ми можемо дійти до неба. Декілька, півтора місяці тому був у Харкові і зустрівся також зі священником, який є капеланом в шпиталі. І розмовляли зі священником, і священник розповідає, каже, сьогодні привезли людину, яка перебувала вдома на Салтовці, там цей район, який, власне, так, ну, дуже-дуже інтенсивно бомбардується, і був бомбардований такими вибухівками з фосфором. І, власне, чоловік спав якраз ногами до вікна, і коли було бомбардування, то, власне, це через вікно потрапило йому на ноги і почало горіти, дуже сильно почало горіти. І жінка почала гасити, але то, ну, настільки пекельна зброя, що його не вдасться так легко погасити. І коли його привезли до лікарні, йому потрібно було ампутувати ноги. І священник говорить, я увійшов в палату і питаюся, чи хотіли би посповідатися, чи хотіли би поговорити про Господа і прийняти Ісуса Христа в своє серце. А чоловік відвернувся і каже, ні, я не хочу, я в Господа не вірю. Священник питає, ну чому? Дайте йому шанс. Він каже, якби б Господь був, він би не зробив мені того. Я б не втратив ноги. А священник каже, от ви говорите, що спали ногами до вікна, а уявіть, щоб ви головою спали до вікна. Що б тоді було? Чоловік на хвилинку задумався і каже, а я так завжди сплю. А цей раз, саме цієї ночі, я розвернувся в іншу сторону. Після цього чоловік посповідався, прийняв святе причастя. Але можна так сконцентруватися на тому своєму терпінні, що не побачити Божої благодаті. І дійсно в цей час непростий, складний, жахливий, час терпіння, час страждання, час Христової дороги для кожного з нас, для окремої історії, для суспільства в цілому, можна так сконцентруватися, щоб втратити з поля зору самого Господа, який, мені здається, найбільш інтенсивно діє саме в момент війни. Можна помітити, як він єднає інколи речі, які не можна поєднати, які інколи дуже важко помітити. Але що є важливо, щоб перевести свій погляд увесь, побачити Христа, який є воскреслений. В цей момент зустрічі Ісуса Христа з Нікодимом, коли Нікодим приходить вночі до Господа, і Христос говорить, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та Святого Духа, не зможе увійти у Царство Боже. Тобто Святий Дух дає те, що ми в стані, в терпінні побачити своє спасіння. От також колись розважали таку річ, що от навіть дивлячись на одяг священника, да, як воно сильно ілюструє взагалі сенс і шлях. Так, священника одяг, він є чорний, так, це символ так, терпіння, покути. Єпископа одяг є фіолетовий, який також символізує, власне, терпіння, так, Великий піст, фіолетовий колір. Кардинала кольор це мука, це червоний. Так. І от показує, навіть в цих знаках можна побачити, що в будь-якому покликанні, яке Господь відкриває перед нами, хрест закладений. І ми нікуди з нього не дінемось. Можна його залишити. Але сам Господь показує шлях, що шлях до спасіння пролягає через Христову дорогу. Ліна Костенко написала такий прекрасний вірш «Шлях на Голгофу». Частинка його, яку б хотів би зацитувати. «Юрма гуде, і кожен пнеться ближче, хтось навіть підбадьорує, терпи». Вже он Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б зброя, це хіба єдине,
так щоб зробили стражники юрбі. А в юрмах тих малесенька людина тягла Христа важкого на собі. Вся малесенька людина, яку інколи дуже складно помітити в юрмі, коли інколи дуже складно помітити під час війни, тому що бачимо масив, бачимо кількість жертв, бачимо всі жахливі картинки. Але малесенька людина, окрема людина, якою можу бути я, якою може бути сусід, якою може бути колега з класу, якою може бути міністрант, який тримає ампулку. Малесенька людина, яка тягне свій життєвий хрест. Христа нас знаменем хрестили, ростем під знаменем Христа. З Христа всі наші сили і віра наша пресвята. Франко сказав, возлюблені, тримаймося міцно Христа. І пам'ятаємо, що поряд нас може бути малесенька людина, яка відображає той хрест, яка показує обличчя Ісуса Христа і навіть мовчазно, але очікує нашої підтримки. Амінь.